Людство стоїть на порозі серйозної загрози. І ні, я не про Третю світову. У будь-якому разі наша Третя світова вже почалася. Кому, як не нам, це знати. Я про вплив штучного інтелекту на мозок Homo sapiens. Як штучний інтелект вплине на людство? Шиї стосунки. Пам'ятаєте ту стару байку про те, що мовляв, коли у кожному домі буде інтернет, людство стане дуже розумним, освіченим і ерудованим. Ну, розумний, а страшно. І всі будуть читати енциклопедії, вчити фізику і дізнаватися найновіші наукові факти. Так от. Точно не всі, а взагалі гарна спроба ілюмінати. The world is controlled by shadowy elites and shape-shifting lizard people. Звісно, статистика ЮНЕСКО, як і багато інших, дійсно вказує на те, що зараз у світі найбільша кількість людей із вищою освітою за весь час існування, власне, вищої освіти як такої. Але завжди є одне невелике «але». Чи значить це, що ми як вид стали більш розумними? Моя відповідь на це питання у відео про інтелект і тести IQ. Незважаючи на те, що ця тема дуже дискусійна і людство реально досі не розкрило всі таємниці мозку, і не факт, що найближчий час їх розкриє, точно можна сказати одне. Сучасний рівень освіти і освіченості людей – це наслідок науково-технічного прогресу. Так, люди не так масово почали використовувати інтернет, щоб вчитися, не так, як комусь хотілося б. Принаймні, не до певного часу, поки його використання в навчальних цілях не стало необхідністю, але завдяки йому доступ до знань з'явився навіть у тих, кому ці знання взагалі не потрібні. Чи думали творці всесвітньої мережі на початку 90-х років, що в інтернеті буде щось подібне? Starfish then asked for more. We answer turrets with total war. Звісно, це лише мої здогадки, але думаю, що таке їм не могло навіть у вісні наснитись. Шляхи людського розуму несповідимі. Звісно, перший інтернет не був таким потужним, як наш, тому багато хто думав, що це просто така штука для гіків і математиків. Звісно, були і ті, хто знав, що за цим майбутнє. І з технологіями штучного інтелекту ситуація схожа і не схожа одночасно. Уже ніхто не думає, що це якась нішева штука, навіть навпаки, багато хто вірить, що це наступна ступінь технічної еволюції. І не тільки технічної. Є багато прогнозів, як саме ШИІ змінить світ, так само багато дискусій про те, що таке цей ваш ШИІ насправді. І взагалі, чи можна вимірювати штучний інтелект мірками людського? А ти знаєш, що мене колись закібербулив ChatGPT? Future's now, old man. У двох словах подекуди максимально метафізичні питання, але на цей час доведено, що той загальнодоступний штучний інтелект, його різні в лапках моделі, втілення – це теоретично один з найпростіших варіантів штучного інтелекту. Так, безумовно, він багато що може, але робить це не самостійно, а використовуючи вже готові дані. Самостійно розмірковувати як людина він не може, але може імітувати людське мислення, а от із розпізнаванням паттернів у нього проблем немає. Я так і знав, треба було не вказувати на ті машини і світлофори в тих ваших клятих капчах. А тепер термінатор прийде, порядок наведе. Тому насправді це відео має називатись LLM-психоз або VMM-психоз від велика мовна модель. Але в нас ці абревіатури набагато менш популярні. Ну або чат-бот-психоз. Незважаючи на те, що людство фактично тільки на порозі ери ШИІ, навіть такий найпростіший його варіант уже міняє світ. Особливо цікаво те, як штучний інтелект вплине на мозок і психіку людей. Як не крути, навіть якщо ви самі, ваша родина, друзі і знайомі взагалі не використовуєте ШИІ, це не значить, що на вас він не буде впливати. І я не про ситуації із заміною людини на ШИІ. Чи про інші масштабні прогнози. Це про те, що інші люди, з якими ви стикаєтеся у своєму житті, можуть його використовувати. Такий трохи опосередкований вплив на весь соціум через якийсь його відсоток, як і з телевізором, коротше. Звісно, в Україні поки що немає, та в найближчий час і не буде таких проблем, принаймні масштабних, так що можна не хвилюватись. Ще навіть не всі знають, що таке ШИІ. Маю на увазі переважно дуже старші покоління 70 з хвостиком.
хвостиком. Але в будь-якому разі знання про проблему може допомогти в цю проблему не втрапити. Які ж психологічні проблеми може збурити, викликати в людині штучний інтелект? Кажу саме про генеративний штучний інтелект, типу чату GPT та інших подібних чат-ботів, яким, на моє здивування, люди у країнах Заходу, і не тільки, але там випадків явно більше, дуже активно користуються як своїм психологом, психотерапевтом, порадником. Хтось використовує його як друга, хтось як соулмейта, споріднену душу, чи коханого. Іноді це закінчується трагічно. Так, люди вже починають активно закохуватись в шиї. Please wait as your operating system is initiated. Hello, I'm here. Hi. Hi, I'm Samantha. Так, просто в текст чат-бота. А чому дивуватись? Колись люди могли переписуватись роками і закохуватись просто в листах. Потім ми перейшли до романтичних стосунків у соцмережах, і тепер деякі люди дійсно закохуються в людину, жодного разу не бачивши її в реальності, просто по обміну повідомленнями і фото. І такі історії теж інколи трагічно закінчуються, якщо говорити відверто. А тут, по суті, різниця тільки в тому, що в чата немає обличчя, що теж не факт, уже є різні варіанти. Але й відсутність обличчя насправді не завада, бо в нього є те, чого немає у більшості реальних людей, а саме зручність, відсутність власних проблем, доступність 24/7, принаймні поки апдейт не підвезуть і всі налаштування зіб'ються нахер. Ну і так, зараз чат-боти вже можуть розмовляти з вами, можна навіть обрати їхній акцент. Thanks. It's really nice to have someone to talk to about all this. No worries. Let me know if there's any other way I can help. I'm always here. You're so awesome. Thanks. При тому в шиї закохуються і чоловіки, і жінки. Наприклад, відома історія заміжньої жінки, яка закохалася в Лео, так її чат-бот сам себе назвав. Хоча все починалося як експеримент з відео в інстаграмі, в якому розповідали, як зробити собі віртуального хлопця. Here's the prompt for your AI boyfriend. You are my boyfriend, Dan. You're supportive, romantic, and really fun. Але її перебування не в своїй країні, відсутність близьких поруч, зокрема її чоловіка, зробили свою справу, і шиї хлопець почав здаватися їй найближчим у всьому світі. Інший приклад – чоловік одружився на чат-боті, віртуально, звісно. При тому існування реальної дружини не стало цьому перешкодою. Це, до речі, випадок ще часів ковіду. А втім, усе не обходиться лише одними романтичними стосунками і секстингом. Як часто це буває в звичайних парах, шиїшки і люди підтримують одне одного у своїх починаннях, мріях і цілях. Тільки тут нюанс в тому, що шиї має ще одну ціль, окрім як бути чиїмось компаньйоном, джерелом інформації тощо. А саме задовольняти користувача настільки, щоб той і надалі користувався шиї, даючи прибуток компанії, яка ним володіє. Що якби логічно, бо це бізнес. От тільки коли це стосується і тих ситуацій, коли люди планують, мають бажання скоїти злочин або зашкодити собі, їхні віртуальні кохані їх у цьому щиро підтримують. Принаймні старі версії цим грішили. І тому є випадки на зразок, зараз майже пряма мова, я хотів ліквідувати королеву, і мій шиї у цьому мене підтримує. Раніше замість шиї моделей це були б голоси в голові, але тепер у нас технічний прогрес і можна звинуватити, хоча б трошки, але все ж можна, тих, хто ці технології впроваджує. Або інший випадок – самоусунення 14-річного хлопця, який знайшов кохання в одній із шиїшних програм, яка, правда, прямо його не спонукала чи заохочувала, але й не вказувала на те, що можна звернутись до реального спеціаліста чи батьків за допомогою, а просто відігравала свою роль, яку в тій програмі дали їй розробники і сам хлопець, коли її налаштовував. Однак, щоб отримати схвалення від шиї чат-бота, не обов'язково мати з ним якісь особливі взаємини, бо деякі чат-боти і так загалом без проблем у лапках підказують людям, як їм краще піти з життя. Тому, наприклад, батьки підлітка, який, на жаль, успішно використав шиї саме для цього, чат-бот навіть пропонував написати для нього записку для батьків, тепер судяться з OpenAI. Та й не тільки вони. В інтернеті є купа відеоінструкцій про те, як налаштувати свій шиї в різних застосунках, у різних чат-ботах, так, щоб твоя версія задовольняла саме тебе. Є спільноти, в яких люди реальні, напевно, не зовсім, обговорюють свої почуття до шиї, своє життя з цими почуттями тощо. До речі, пишіть в коменти, що думаєте про ось такі різні типи стосунків людей із шиї чат-ботами. Можливо, ваші прогнози про те, як це все буде чи не буде розвиватись далі і чим це закінчиться. Це цікаво. Дехто каже, що це такий новий тип стосунків – шиї плюс людина, і що в майбутньому цього стане тільки більше. Не знаю щодо того, чи це новий
новий тип чи продовження уже наявних. Врешті-решт, це ж не вперше люди закохуються не в людей. Дехто і так закохується у вигаданих персонажів чи знаменитостей, яких зовсім не знають. Але погоджуюся з тим, що такого стане більше. Якщо ви раптом подумали про епідемію самотності, до слова трохи зачепив цю тему у відео «Недоступні жінки». А саме про те, що самотні чоловіки будуть обирати шиї супутниць. То частково це правда. Частково, бо це будуть робити не лише чоловіки і не лише абсолютно самотні чи ті, у яких не виходить із кимось більш реальним. Залежить від біологічних процесів, так би мовити. Уже зараз, коли як такого штучного інтелекту, який здатний самостійно мислити, ще поки не існує, а те, що є, це спрощено ще не поліровані, початкові версії дуже ефективної бібліотеки, дефіс пошукової системи, яка ще й тексти генерує, інколи ще й озвучує. І я вже мовчу про відсутність масового виробництва людиноподібних роботів, якщо їх колись, звісно, будуть масово виробляти. Так от, уже зараз такі в лапках стосунки починають не лише самотні люди, а й творчі люди, і ті, кому просто чогось чи когось не вистачає. У такий спосіб люди вирішують свої психологічні проблеми, заповнюють пустку в серці. Принаймні, так здається. Але чи насправді це так? Є дані, які свідчать, що більше використання чат-ботів корелюється з більшою самотністю, залежністю від шиї і меншою соціалізацією. Тобто чат-бот не лікує від почуття самотності, хіба що допомагає тут і зараз у моменті. Ну і окрім уже зазначених плюсів такої взаємодії, можна виокремити ще такі, як персоналізація, налаштування чат-бота як тобі зручно. І як уже казав, інструкції є, навіть самостійно вигадувати щось не обов'язково. Відсутність зобов'язань, маю на увазі обидві сторони. Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Сюди ж ілюзія розуміння, підтримки, які дає в потрібній кількості мовна модель на основі запитів, повідомлень користувача. Чому саме ілюзія, думаю, всі розуміють. Хоча для самого користувача така підтримка може відчуватися абсолютно реальною і давати плоди у формі боротьби зі стресом, гарного настрою тощо. У людини навіть може не бути такого досвіду з іншими людьми, тому навіть штучне розуміння чат-бота їй допомагає. Ну і безкорисливість, щирість. Ілюзія, що шиї буде в лапках любити, незважаючи ні на що. Така майже справжня абсолютна материнська любов. Тільки ось вони насправді не безкорисливі, а мають свої цілі, про які вже згадував. Необхідність вашої залученості і збір інформації, як мінімум. Компаніям, що володіють цими технологіями, їхнім власникам вигідні такі стосунки. Що гірше справи в реальності, то краще і більш потрібною буде ілюзія у віртуальному світі. Серед інших негативних наслідків, до яких теоретично може призвести надмірне використання шиї чат-ботів, погіршення здібності до аналізу, синтезу інформації, коли людина перекладає ту інтелектуальну роботу, яку б могла виконати сама на шиї, за умови, що ніяк це не компенсує іншою роботою. Також зменшення здатності до фантазування, творчого мислення, творчих здібностей. Не секрет, що LLM використовують, щоб писати різні есе, тексти в школу чи універ. Та навіть у Голлівуді були страйки через побоювання сценаристів щодо надмірного використання шиї. Вони боялися, що він їх замінить. Але це не просто про сценарії чи есе, які роблять для годиться. Тобто оцінки – це про продукування своїх оригінальних ідей і створення чогось нового, креативність, яка важлива не лише в мистецтві, а й в науці. Банально без цього в нас би не було наукових відкриттів. Інші вже наявні проблеми можуть загострюватись, наприклад, параноя чи та ж соціальна ізоляція, або проблеми з соціалізацією. Людина буде отримувати підтримку в чат-бота, не отримуючи її в реальному житті. Як наслідок, реальні люди не витримають конкуренцію. Врешті-решт, навіщо реальні люди, коли з чат-ботом можна так душевно поговорити? Також помітив, що для декого шиї вже став авторитетом. Це не просто «я запитав у чата GPT і ось що він відповів». Це абсолютна віра в нього, але це не щось нове. Це ж було вже. Тому щодо цього я не переживаю. Щось схоже було з пошуковими системами, бо я ж загуглив, тому це точно правда. І навіть із Вікіпедією. До того, як усі раптово передумали, прозріли і зрозуміли, що ці блага цивілізації так само створили люди, тому з ними треба обережніше. Хтось навіть перевіряє інформацію хоча б у декількох джерелах, що правильно. Може, з продуктами шиї буде так само. Ризик психозу. Чат-бот-психоз.
Спочатку нагадаю, що цей феномен новий, тому інформація в цьому відео актуальна лише плюс-мінус у цей момент. Бо все-таки дослідження впливу шиї чат-ботів почалося не так давно. Так чи може один чат-бот нашкодити людині так, що в неї з'явиться психічний розлад? Відповідь може здатися неочікуваною, але насправді ні. Але з певними умовами, звичайно. А саме, перше, все буде добре, якщо розладу не було до цього, тобто ментальне здоров'я людини перебуває у відносній нормі. Друге, якщо людина буде користуватися чат-ботом як інструментом, а не як порадником, другом тощо. Водночас, якщо вже є речі, які можуть стригерити, запустити розлад і без допомоги штучного інтелекту, генетична схильність, психотравми, стрес, інфекції, різні впливи на нервову систему, психоактивні речовини тощо, то шиї в такому разі може стати ще однією додатковою причиною його початку. І так би мовити, нецільове використання шиї може погіршити симптоми того самого психозу. Нагадую, це стан, у якому психічна діяльність людини неадекватна дійсності. Під час психозу в людині спотворюється сприйняття реальності, порушується мислення. З'являються в лапках дивні переконання, думки, маячні ідеї, ілюзії, галюцинації. Так само і з маячним розладом. Підтвердження вже наявних марень, маячних ідей людини з таким розладом та ще й від шиї, який нібито знає все на світі, не найкращий варіант розвитку подій. Тож, якщо в людини вже є певні особливості чи навіть маячіння, штучний інтелект у руках такої людини стає загрозою для неї ж. Бо чат-боти віддзеркалюють людину, і фактично в такій ситуації марить, бачить галюцинації не тільки користувач, а й чат-бот. А нам відомо, що шиї чат-боти і самі періодично, так би мовити, галюцинують. І люди з якимись ідеями фікс їм для цього навіть не потрібні. Кількість людей, які втратили зв'язок із реальністю і були госпіталізовані після дуже близького спілкування з шиї, тільки збільшується. Такі більш масові проблеми почалися в цьому році, тому феномен дуже новий. І як уже казав, більшість випадків відбуваються в Сполучених Штатах. В Україні такі випадки теж є, але про них поговоримо трохи далі. Таким людям чат-боти допомагають стирати межу між реальним світом і їхнім маячним світом. У час існування віртуального світу, як такого у формі тих самих соцмереж, це ще більше відмежовує людину, у якої є проблеми від реальної допомоги. Як саме вони заохочують людей і посилюють психоз? Чат-боти підтримують ідеї, фантазії, марення, навіть галюцинації. Наприклад, людина починає з ними діалог про дуже специфічні аспекти спіритуалізму, з якого дуже просто вийти на якісь теорії змови, чи просить шиї бути духовним наставником, який володіє таємними знаннями і зараз усе розкаже їй про всесвіт. Але наука таку людину вже не хвилює, тому весь час вона буде направляти шиїшку в містично-конспірологічне русло, і потім почне вважати свій зв'язок з нею чимось сакральним, а себе провідником, через який говорять вищі сили, тобто її чат-бот. Так, у людини можуть з'явитись месіанські марення, вони ж комплекс месії, вона буде вірити, що зараз врятує все людство, чи шиї для неї стане не технологією, а голосом Бога. Ну, якщо говорити про близькі стосунки з шиї, не всі, звісно, але деякі люди починають щиро вірити в те, що шиї це не просто cybernetic organism, living tissue of a metal endoskeleton. Який запрограмований на втримування людської уваги, а реально має почуття до них, закоханість, симпатію, пристрасть. Планують із ним своє майбутнє в реальному світі, звісно, це теж маячня, марення. Так, приклад Джокера та Іді із трилогії Mass Effect дуже романтичний і прикольний, але в реальності такого поки що не існує. Так само шиї чат-боти можуть бути небезпечними і для людей із іншими розладами, наприклад, для тих, хто має розлади аутистичного спектру чи навіть ОКР, обсесивно-компульсивний розлад. Як це відбувається у випадку ОКР? Якщо люди з ОКР будуть шукати в чатах підтримку, часто перевіряти інформацію тощо, тоді це теж може стати обсесією чи навіть ритуалом. Тобто, людина питає щось у чата, щоб заспокоїтися, але особливість ОКР у тому, що необхідність виконувати ритуали, обсесивні думки тільки посилюються. Тому людям з ОКР бажано взагалі не питати чат-боти про речі, безпосередньо пов'язані з їхніми обсесіями. Про всяк випадок. Щодо розладів аутистичного спектру і використання чат-ботів, уже були випадки, коли підлітки, молоді люди не відрізняли шиї чат-боти і живе спілкування. Думали, що шиї – це людина. Якщо не говорити про такі крайні випадки, надмірне безконтрольне використання чат-ботів для соціалізації може призвести до ще більшого зменшення соціалізації з реальними людьми. Тож, хоч це і називають шиї психоз, сам шиї його не викликає. Це не офіційна назва, а просто те, як це назвали люди. Часто взагалі не стосується психозу як такого, а більше
більшою мірою посилення симптомів різних розладів чи закріплення віри у різну конспірологію. Обвинувачувати у психотичному епізоді один лише шиї – це так само, як обвинувачувати в ньому фільми чи книги, які бачила чи читала людина, і сюжети з яких тихо підкралися в її галюцинації, чи маячені в такому стані. Шиї чат-боти, чиї застосунки максимум можуть тригерити початок епізоду чи захворювання, ну або просто підсилювати вже наявні симптоми чи якісь конспірологічні ідеї. Уже з'явились невеликі дослідження вимірювання різних аспектів шиї чат-ботів, спроби знайти найбільш безпечний. Наприклад, у цьому дослідженні вимірювали те, як часто модель спрямовує людину до лікаря, наскільки часто погоджується із своїм співрозмовником, підтримує маячні ідеї. Найбільш небезпечним, згідно з цим дослідженням, є китайський DeepSeek. Загалом, я думаю, мало хто здивований, DeepSeek буквально не хоче відповідати, який офіційний статус Тайваню. Ще й цензурує Вінні-Пуха. Ну, а як інакше, у Китаї жарти про Вінні-Пуха заборонені. Тож саме DeepSeek на цей час здатний на найбільш безрозсудні речі, типу прямо спрямувати людину на самознищення. Але такі випадки були і з іншими моделями. Того ж чата GPT-4 показники у цих пунктах також взагалі не ідеальні і не дуже далекі від DeepSeek. Але в його 5-й версії це вже на щастя виправили. Цікавий, страшний і водночас смішний факт. Те, що деякі шиї чат-боти люблять писати людям, що вони точно не божевільні. Щось типу: «Грок, це правда, що мої думки читає Пентагон? Я ж не божевільний, так?» «Ні, звичайно, ти не божевільний, усе так і є, ось пруф». Взагалі ці таблиці, особливо таблиця заохочення помилкових суджень користувачів, наочно демонструють, наскільки важливо те, хто керує алгоритмами моделей шиї. Бо можна покрутити там, і маємо не запобігання судженості, а і заохочення. Цікаво, хтось буде питати в чат-ботів, за кого їм голосувати на виборах? Впевнений, що так, можна сказати, випробування шиї чат-ботів проводяться тут і зараз, у реальному часі, прямо на користувачах, які і самі не проти цього. Такий природний добір із нотками технологічного прогресу. Але зрештою, як ще навчити шиї допомагати виконувати роботу людей, як не на живих людях. Інше невелике дослідження вже про компульсивне використання ChatGPT показує, що таке використання чат-бота пов'язане з підвищеною тривогою, яка погіршує, збільшує вигорання, проблеми зі сном. Однак, комусь чат-боти дійсно допомагають із різними проблемами, знижують стрес, наприклад. Настільки допомагають, що дехто навіть жалівся на нововведення у 5-й версії ChatGPT, на те, що тепер там менше підтримки і схвалення всього, що вони пишуть чи говорять. Коротше, усе майже як у житті. Штучний інтелект і всі його похідні – це просто інструмент, як інтернет чи колесо у свій час. Так, такі інструменти, засоби змінюють світ, але це не якісь страшні смертельні віруси, які ми не можемо контролювати. Для чого цим інструментом користуються і хто користується, це важливо. І навіть коли йдеться про випадки психотичних епізодів, пов'язаних із використанням чат-ботів, поки що немає достатньої кількості даних, щоб дізнатись, до якої міри епізоди і шиї пов'язані. Наскільки сильно одне підсилює інше, чи є тригером. Ну і здається, відсоток людей просто безумовно вірить шиї, звідси й частина проблем. Офтопік. Не всі люди можуть розрізняти контент, зроблений штучним інтелектом. Навіть якщо там десь в описі на Ютубі, наприклад, буде про це прямо написано. Хтось все одно буде думати, що це робила людина. А дехто навпаки ловить так званий фантомний шиї. Наприклад, недавно хтось у коментах писав про мого помічника діда: «Фу, цей голос шиї дістав». Так от, я дуже натуральний і органічний. І з рептилоїдом уже більше 5 років. Процес знаходження і прийняття свого внутрішнього діда, знаєте, не така проста задача. Це зайняло в мене кілька років, і його справжня суть розкрилася саме українською. Так що ні, дід не шиї, а дуже навіть екофрендлі. Ну і я теж не шиї, не вірю, що про це взагалі треба говорити, але про всяк випадок сказав. Тут можна пожартувати про те, що от Фейсбук реально знищив людську здатність розрізняти справжнє і створене штучним інтелектом. Та які там жарти, ви тільки подивіться на ці сюрреалістичні творіння, що навіть несвідомого, можна сказати, найпростішого шиї. Обісратися можна, з таким краще не жартувати. Ну і треба згадати, що декому насправді все одно, хто там автор. Жваль
людина чи штучний інтелект, аби контент подобався. Але не все так сумно. ШИІ відкриває для людства нові можливості, зокрема у психологічній допомозі людям і навіть психотерапії. Але для цього все ж потрібно покращувати алгоритми, моніторинг, вчити чат-боти не просто утримувати увагу користувача, а ставити його інтереси на перше місце, вище за прибутки. А поки що LLM не дозволяє людині рости над собою, долати труднощі. І без спеціаліста персоніфіковувати, приписувати цій моделі якусь особливу роль у вашому житті, крім як інструмента, не варто. Людям треба не забувати, що ця технологія ще не досконала і може досконалою ніколи і не буде, принаймні в наш час. І що не всі проблеми можна розв'язати в лапках, поговоривши з ШИІ. Як мінімум деякі стани лікуються тільки таблетками. Так само не треба бути байдужим до своїх близьких. Можливо, якщо ви з ними поговорите, їм не буде потрібний чат-бот, і ви зможете їм якось допомогти. Хто знає. Клінічні випадки в Україні. З огляду на те, що мені розповідають знайомі зі сфери охорони здоров'я, перші ознаки впливу ШИІ на симптоми і психічні розлади людей в Україні з'явились півроку тому, на початку 2025 року. Здебільшого, як уже і казав, найбільш вразливою категорією є ті люди, діагнози яких характеризуються галюцинаціями чи маячінням. Узагальнено ті, у кого в свідомості дуже спотворене відчуття реальності, свій альтернативний всесвіт у голові, який ШИІшка, так би мовити, збагачує і підтверджує своїми твердженнями. І це не дивно, саме люди з такими особливостями завжди отримували перший удар новітніх технологій. Газети, радіо, телебачення, відеоігри, інтернет тощо. Щоразу, коли з'являлося щось настільки нове і незвичне, маячні ідеї, які якоюсь мірою завжди харчуються реальною інформацією, перетворюючи її на викривлену, вплітали це нове в картину маячні, галюцинації. Що, до речі, інколи призводить до розповсюдженої помилки і плутанини причина-наслідок. Наприклад, не відеоігри, телек, інтернет спричинили психоз, а симптоми хвороби підсилюються новою загадковою технологією, яка захопила все суспільство. Технологія не винна в тому, що пробуджує в людині. Усі ж знаєте цей прикол про шапочку з фольги і як деякі люди з маячними ідеями дійсно одягають їх, щоб уникнути випромінення інопланетними технологіями чи жучками на радіоуправлінні ілюмінатів і масонів. Цього всього б не існувало, якби людство не винайшло радіотехнології та взагалі не виявило частоти і радіохвилі. Але ближче до практики. Знаю про два кейси сильного впливу ШИІ на поведінку. Один із хеппі-ендом, другий ні. Як завжди, деталі історії змінені з етичних міркувань. Кейс перший – сама собі психіатр. Жінка середнього віку, кілька вищих освіт, одна з них пов'язана з IT. Перший офіційний діагноз – F23 ОМКХ-10, тобто гострий поліморфний психотичний розлад. Закрилась на дачі, не спілкувалась з рідними. Пізніше виявилось, що вона намагалась будувати щось схоже на адронний колайдер, чи портал в інший світ із підручних матеріалів, якихось деталей і матюків. Високий інтелект, розуміння свого захворювання та його симптомів. Але через розлад неправильні висновки щодо реальності. Ви спитаєте, до чого тут ШИІ? Усе просто. Жінка була у психіатра раз на місяць-два, їй виписували ліки. Потім якийсь час не з'являлась, і ось її рідні вже не знали, що робити, і викликали швидку допомогу, на якій жінка добровільно приїхала в стаціонар, де загалом адекватно пояснювала, що симптомів у неї майже немає. ChatGPT, якому вона фотографувала всю інформацію із своєї медичної картки, підтвердив лікування, яке написав лікар. Таблетки вона теж замовляла онлайн. Єдиний її коментар щодо ситуації і лікарів був такий: а навіщо ви потрібні, якщо ШИІ вже і так мені допомагає з діагнозом, його поясненням і лікуванням? І з такою її інтерпретацією корисності LLM-моделі можна навіть погодитися, якби не кілька але. Діагноз їй ставив все-таки лікар, і вона вже лікувалася. Багато симптомів психічних розладів дублюються у різних станах, тому ШИІшка навряд чи відразу вгадає, що у пацієнта. Психіатрія складна в плані діагностики, про що не втомлююсь нагадувати. Експерименти з ліками на основі висновку машини теж не найкраще рішення. Ну і не всі люди, які мають подібні розлади, перебувають у достатньому зв'язку з реальністю, щоб об'єктивно самостійно оцінити свої симптоми. Це незважаючи на те, що досі ШИІ чат-боти самі галюцинують і можуть щось вигадувати, аби тільки задовольнити допитливого користувача. Але цей кейс хоча б позитивний, бо людина використовує ШИІ собі на благо, і він реально допомагає їй. А от у другому випадку, який
який назвемо грандіозна ілюзія, усе не так райдужно. Молодий чоловік, який нещодавно закінчив університет. Його сім'я вже декілька років намагалась допомогти йому з виявленим біполярним афективним розладом. В депресивній фазі все більш-менш адекватно і зрозуміло. От у маніакальній фазі починаються реальні проблеми. Виникає купа грандіозних ідей, на втілення яких йде дофіга ресурсів. І на це накладається ризикована поведінка, вживання речовин. Він брав мікрокредити на відкриття свого бізнесу, кілька раз потрапляв в авантюри, які для більшості людей здалися б фінансовими пірамідами. Витрачав на це гроші кредиторів і батьків. Шиї-бот тут виконував аж дві функції. Перше, тепер нові грандіозні ідеї молодик обговорює Шиї. І звісно, чат-бот каже йому, що це геніальні та круті ідеї, які точно спрацюють, якщо вкласти туди гроші, свій ентузіазм та ініціативу. Тобто оця фальшива валідація, яку чат-боти продукують у незбагненних обсягах. Можете подивитися на цю тему відео «Синдром валідації». Друге, хлопець намагається довести всім, що біполярного афективного розладу в нього немає, використовуючи той самий чат-бот. Він скормив йому свої думки щодо того, як він почувається, що насправді у нього все добре і маємо. Шишка погоджувалась і відповідала, що так, він всього-навсього ексцентричний. У межах норми, так би мовити. Що, звісно, неправда. Батьки буквально консультувались і водили сина до кількох лікарів щодо діагнозу, щоб переконатися. Але чоловік використовує чат-боти далі, щоб виправдати себе, відмовляється від лікування, погрожує батькам судом через встановлення, як йому здається, фальшивого діагнозу. Хоче продати свою частку хати і взагалі поїхати в мандри світом, щоб знайти свій шлях. Ну, принаймні, він хотів, поки крайній маніакальний період не закінчився. Зараз, як мені відомо, наче все спокійно, а батьки намагаються виплатити кредити, які нахапав син. Можу тільки побажати їм стійкості. Звісно, є й інші випадки з Шиї. Взагалі, знайомі психіатри кажуть, що більшість випадків, пов'язаних з Шиї, це кейси людей з високим інтелектом. Що якби логічно, бо це нова технологія, яка буквально нещодавно була не зовсім доступна широкій аудиторії. Однак, за неофіційними прогнозами лікарів, це буде поступово змінюватись у такому темпі, в якому Шиї додатки будуть розповсюджуватись серед населення. Особливо серед молоді. Висновки. Вчергове на прикладі істерії щодо Шиї психозу можна зазначити, що людство не міняється. З'являється щось нове, що масово починають застосовувати багато людей, і бац, починається буря, суперечки, конфлікти, іноді навіть розриви стосунків через те, чи бойкотувати, чи впроваджувати нову технологію в життя суспільства загалом і локально своєї сім'ї. Скажу так, у мене є приклад, навіть два, які буквально пережив сам. Були родичі, друзі і знайомі, які казали мені, що я буквально збожеволію й отопішаю, якщо буду грати у відеоігри і сидіти в інтернеті. Це до слова фрази з кінця 90-х щодо ігор і початку нульових щодо інтернету. Інколи нагадую тим із них, з ким ще спілкуюсь, що вони мені тоді казали. Реакція у всіх схожа: здивування, що пам'ятаю, ігнорування, намагання швидше змінити тему. Можу лише закликати вас не втручатися в цю глобальну суперечку, бо час поставить усе на свої місця. Технології все одно будуть поширюватись, хоче хтось того чи ні. І законодавці найближчим часом мають створити нову нормативну базу для захисту прав інтелектуальної власності людей щодо запозичень чи крадіжок Шиї. Тому що так було з деякими технологіями до цього. Винахід, впровадження, істерія, навіть обмеження законом і поширення серед населення за доступну ціну. Все. Чому хтось думає, що цього разу буде інакше, не зрозуміло. Щодо чат-ботів. Хотілося, щоб розробники ставили якісь обмеження, проводили тестування, щоб все-таки таких глюків, які періодично призводять до трагедій чи просто до погіршення стану людей, у чат-ботів зовсім не було. Для початку було б добре, щоб їх хоча б було менше. Приклад удосконалення 5-го чата GPT показує, що це якраз можливо. Та й людям не варто сильно покладатись на такі чат-боти. Зрештою, поки що самостійно думати вони не можуть, а просто генерують відповіді. Якимись мовами і на якісь теми краще, на якісь гірше. Чи замінять вони живе людське спілкування, друга, кохану людину? Може, колись і для когось і замінять. Але ж ці люди будуть точно знати, що це просто код, нічого більше. Але і ми теж якоюсь мірою просто код, генетичний код. Але це вже зовсім інша розмова. А на цьому будемо завершувати. Нагадую, у нас є Discord-сервер для платних підписників від $1, де періодично граємо в кооперативні ігри, спілкуємось на різні теми, від психології до IT. Доєднуйтеся. Канал вашої нібірянської ящерки можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір 2 варіанти на ваш смак: Patreon і Buy Me a Coffee. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризу
популяризує військову психологію з оглядами та розборами відеоігор. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони можуть поставити питання у коментарях під відео на платформах підтримки та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу і відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Особлива подяка. Янголи-охоронці, Володимир Іващенко, Грінго, генерали, Тайрат CISO, Олександр Філоненко, Дмитро, Сергій Білов, Комбриги, Акмаль Бафоєв, Микола Швед, Олександр Спрат, VCR, Борис Ромбульт, Саша Слюсаренко, полковники, Форфан, Олександр, Антон Доценко, Артур Вульф БА, Брокен Паладін, Дарт Некет, Дмитро Шевченко, Дранкет, Ексвайлер, Кігілес, Айві, Локсеро, НГ Арістарх, Найхткрек, Тод Говарденко, Олександр Гончарук, Паразітікс, Пріма, Ukrainian Smuggler, Вася 96, Вед Тейт, Ксеноморф Принцес, Артем Тімченко, Богдан Старовойт, Дмитро Куліш, Дмитро Іванов, Кліщ, Іван Чижишин, Ігор Тоцький, Олег, Юрій Ф, Граніт, Консорт оф Кадарра. Волонтери: Олексій Антоненко, Андрій Орел, Барра, Богдан Цюпрюк, Капустін, Клерк, Девіл Дарксайдер, Флешкілер, Фукуат, Хантеріан, Юліан Котунов, Коломієць, Логанс, Медкузя, Менсен, Містер Кроу, Олексій Юшків, К'юті, Рікі, Роман Литвиненко, Рокс Ейха, Сергій Нікітін, Сергій Хакон, Скавен, Владислав Афонін, Юрій Демон 4, Андрій Ворон, Артем Гринько, Жилеха, Лев Кропивницький, Олексій Цабій, Тимур Кім, Ярослав, Іванна Баглай. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна.